Свій 100-річний ювілей пані Аксенія зустрічає у дружньому родинному колі. Родина велика, адже у жінки 5 дітей та 14 онуків та правнуків. У такий святковий день іменинниця згадує про жите життя. 16 років вийшла заміж. Разом з чоловіком усе життя працювали. Я у колгоспі, він на лісоповалі. Коли чоловіка не стало, залишилась сама з дітьми. Заробляла також тим, що ткала та пряла килими та ковдри. Деякі вироби пані Аксенії зберігаються вдома і по сьогоднішній день, розповідає син Іван. Розповідає також, що їхня родина усе життя прожила в середньому водяному і згадує ті роки із сльозами на очах. Він працював все время, як раніше, раз говорили, в полоні працював. На заробітку? На лісоповал, в Карпатах. У нас же Карпати тут в основному. Колгози, у них теж. Ну і ми вчили в школі, відповідно. Ну, в молдавській школі. Молдавська школа. Сам пан Іван наразі проживає у Молдові, тому рідко бачиться з мамою. Проте іменинниця оточена увагою та турботою від дочки. Хоча пані Аксенія ще в змозі слідкувати за собою самотужки, увага дітей найменше, чим можуть віддячити за любов матері. Ну, сама так, вона так, як кушає, ми їй робимо, да, принесемо. Кушать. Ну, така. І стираємо, і так. Тільки вона сама йде. Вона нічого не робить так, фізично. Тільки, що їй треба, на вулицю. Про добрий характер та щедрість бабусі розповідає правнучка. Наголошує на тому, що у свої 100 років прабабуся завжди вислухає, дасть цінну пораду і не відмовить у душевній розмові. Вона дуже добра. З малку вона мене доглядала. Коли мама та бабуся були на роботі, коли приходимо до неї, вона завжди нам дає цукерки. На день народження пані Аксенія не лише отримала гарні подарунки, а й почула багато теплих слів та побажань на свою честь. Здоров'я, прожити ще 100 років. Не знаю, щось. Щоб вона була міцна, така весела, як завжди. Аксенія Мігалі – перша ювілярка, яка у 2018 році відсвяткувала 100-річний ювілей.